ще хотіла б знати одна, як він загинув. Мене це мучить. Я не можу заспокоїтися. Ви не знаєте, як. Я до Стемену нічого не знаю. Він такий був хлопець, що він свої обов'язки завжди виконує. І сьогодні я це побачила в інтернеті, що нам показали. Я не знаю, коли воно вийшло, чи тоді зразу, як ми його закупнули, чи що. Що той хлопець, що захоронював його, що він розказував. Що тут такий і такий, то Хартинюк Віталій Ігорович. Він захоронений, що повідомили його батькам. Що в його є сестра, чи жінка, чи батьки, що він захоронений. Завжди, навіть на самоті, я дуже часто згадую Вітю. Він, ну, от як він вже був там, я знала його таку справедливість, і він до мене дзвонив, і я з ним балакала, то я його вчила. Вітя, прикинься, що тобі щось болить, що ти хворий. Ну не йди вже так на передову, бо я знаю твій характер, ти завжди ж будеш перший. А він так у мені так відповів, Степанівна, що ж на що ви таке кажете? Ну а як же, а хто ж піде? Я ж в танкові, я мушу, я перший. Такого, буду казати, розкажи ж, як там дитину, Степанівна, кому вам не треба, тут страшно, тут страшно. Дошку надається однокласникам Войтюк Юлії Олексійні та Махновцю Павлу Віталійовичу. Після школи він вступив до двох вузів на державну форму навчання. В наш Луцький, мабуть, Волинський і десь ще він на історичний факультет. Але така ситуація вдома, батьки там трошки, сестричка вчилася, така ситуація з грошима. І він вирішив, хай Наталка вчиться, а я не буду вчитися. Хоча ми всі просили, я скільки разів зустрічала його, Вітя, іди вчитися, на що тобі та армія? Ні, він пішов в армію. Вже його останній раз, як він приходив в листопаді в відпуск на місяць, 7 грудня, він поїхав назад. Я його просила не їхати. Чуло йому моє серце, що він вже назад не вернеться. Але що він була, мам, як я не піду? Це мої хлопці, я мушу їх захищати. Я давав присягу захищати Україну, я не можу таку зробити. Він поїхав. Через 2 місяці він загинув. Знаєте, якщо не було у нас в селі такої біди, наприклад, навіть з моїм сином, то якось я до цього відносилася, не знаєте, якось так. А зараз, як загинув мій син, я переживаю за це все. Я переживаю за ті хлопці, які там воюють, і навіть з нашого села є.
яким батькам важко, що їх, що вони там. Я звертаюсь до нашої влади, до наших депутатів, щоб навели порядок в цьому всьому. Скільки воно вже може тривати, скільки будуть наші діти гинути, таких дітей хоронити в могилі кожен день. Ось це ж можна вирішити вже на кінець. Скільки вже може воно тривати ці все. Thank you.